А от сесія Запорізької міської ради, перервана наприкінці березня, ніяк не запрацює знову. І чи не доведеться чекати до літа? Її продовження після неправдивого замінування запланували на 14 квітня. Проте у зв'язку із посиленням карантинних норм засідання довелось знову перенести. Нагадаємо, що з 9 квітня у Запоріжжі та області запровадили червоний рівень епідемічної небезпеки. Кількість хворих на коронавірус росте. Фіксують цю тенденцію і серед працівників Запорізької міськради. Тож пленарне засідання скасували. Поновити його обіцяють вже після пом'якшення протиепідемічних обмежень на території Запоріжжя та встановлення хоча б помаранчевого рівня епіднебезпеки. Про дату в мерії повідомлять у окремому розпорядженні.